Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу попрацювати на оцій діляночці свого садочка. Нарешті дійшла черга до моїх чагарників. Зараз почну їх стригти, бо вже збиралася три рази і ніяк руки не доходять. Наша Буся вляглася в квіти, себе миє. Бачите, на паркан причепила ще одну блямівочку з дерев'яних рійок, тому що коли оприскую свої сосни, на паркан попадає волога і він почав іржавіти. А так не дуже буде замітно цієї іржі. Ну, поки що виходу нема. Тому обходимося таким методом. Треба почистити свою сосну, в неї почався хвоєпад. Це в неї відбувається кожен рік. На початку я дуже переживала, що вона захворіла, а потім зрозуміла, що в неї такий процес, це для неї нормально. Хочу обрізати оцей кермек, бо він вже переквіт і тільки заважає. Я думаю, що без нього вже буде виглядати якось гарніше. Ну все, почнемо робити. Можливо, для когось якісь ідейки прийдуть в голову. І він так само прийметься за роботу, за обрізку своїх чагарників. Будемо працювати. І так, друзі, з цієї сторони трохи постригла, спірею обрізала зовсім. Я надію, що вона пусте нові пагони. Це треба було зробити раніше, але я думаю, що місяців півтора-два в неї ще є. Ну, якщо вже пропаде, то пропаде, тому що вона дуже стара, вже більше 10 років цьому кущу. Берісклет постригла отак. Хочу його зробити зонтиком, ножки, щоб були оголені, а зверху, щоб був зонтик. От. І хочу ще вам показати свою жимолость. Помните, я її обрізала під ноль практично. Бачите, вона вже повипускала свої пагони і навіть квітне. Так що турбуватися за кущі не потрібно, тому що вони відновлюються і будуть виглядати ще краще. На слідуючий рік вона буде знов шикарна. Почекаємо просто. Перейшла на цю сторону своїх кущиків. Хочу вирізати оцю мяту декоративно. Вже раз обрізала її, вона знов виросла, але вже не приваблива. Зараз я її поприбираю, підріжу ще з цієї сторони свій берісклет. І треба щось придумати з моїм кізільником. Не знаю, зараз щось придумаю, тоді вам зніму. Thank you.
нарешті, друзі, закінчила я своїми кущиками. Все набагато виглядає пристойніше, акуратніше. Зараз вам покажу. Отак з цієї сторони. Спірею обстригла зовсім-зовсім. Думаю, що наросте. Трошки поправила барберис. Підставила свій кізільничок. Бачите, жалко його обрізати. Він дуже прикольний, дуже гарний. Отак вже доріжка відкрилася. Ходити буде добре. Отак з цієї сторони це виглядає. От даже дікорчик повішала, бачите, зірочку плетену. Буся, як завжди, приймає роботу, сидить на чистенькі діляночки. І отак берісклет. Хочу його робити у формі парасольки. От, щоб тіньочок він все ж таки давав, але не мішав другим рослинкам рости. Іду працювати далі. Побачимо. Чищу свою сосну і хочу вам на її прикладі показати різницю між хворобою сосни і хвоєпадом. От дивіться, якщо це хвоєпад, то голочки, ті, що опадають сухі, вони чистенькі. Бачите, на них немає ніяких там полосочок, ніяких чорних крапочок. Вони всі чистенькі, просто засохші. І ще вони повинні знаходитись внутрі сосни. От дивіться, бачите, як на ці віточки? От вони спокійно відпадають, а на кончиках в неї хвоя зелена і здорова. Отак можна відрізнити хвоєпад і хворобу. Якщо б це була хвороба, то вона була б не тільки всередині крони, а ці би погані голочки пошкоджені, вони були б і зверху. Тоді це була б хвороба. Це мої такі спостереження. Бачите, я сосну чищу. І наша Буся опять же біля мене лежить. Не знаю, таке впечатлення, що вона боїться, щоб її не оставили, хоче завжди бути з нами. От, друзі, обрізала свої кермеки. Ну, зовсім друга справа. Все відкрилось, все видно. Почистила свою сосну. Бачите, яка вона зараз гарненька, коли всередині нема сухого. Викопала отут всі старі молодила. От. Ще хочу прибрати оці гіхєри три. Ну, не знаю, чи зовсім прибрати, чи омолодити їх, бо вони вже почали вилазити з землі. Їх треба почистити. І, можливо, парочку посаджу тут, ще подумаю про це. Ну, це вже я вам покажу, напевно, що завтра. Тому що вечоріє. Не буде такої гарної картинки. Зараз їх викупаю, а тоді подумаю. Напоки що оставляю так. Все мені подобається. Берісклет гарненький тепер. Рівненький. Все провітрюється. Все проглядається. Нема зарослів. І виглядає зовсім-зовсім іначе. А як на вашу думку, друзі? І знову доброго дня. Вчора вечором дочистила оцю діляночку. Викопала свої старі гіхери. Одну з них поділила. Це чорна перлина.
і вирішила посадити на ці ділянки тільки її. От такі маленькі кущики зараз. Сподіваюся, що вони приймуться. Ну, хоч деякі з них. Погода вже не жарка. Сьогодні взагалі в нас пасмурно, тучі. Поки вийшло сонечко, вирішила вам зняти. Посадила сюди свою хосточку, тому що вона палилася на сонці. Думаю, тут їй буде гарно і зручно. Називається отак Volcano Island. Має бути гарнезна. Я її купляла в цьому році. Тут під бутилочкою головешка, це її хєре. Бачите, отам обрізана. А тут корінчик. Корінчик, сподіваюсь, точно прийметься, а головешка не знаю. Накрила поки що бутилкою. Мені здається, якщо на цій ділянці буде один сорт гійхери, то це буде гарно. Тим більше в неї колір такий гарний. Як на вашу думку, не хочу, щоб було дуже кольорово. Буду працювати сьогодні далі, показувати вам, що буду робити. Сьогодні хочу попрацювати на оцій діляночці, бо вже почали тут рости бур'янчики. Зараз обстрижу цю нашу нову спирейку. Прополю тут і хочу вздовж забора посадити гійхєру, яку викопала під соснами. От вона називається Канкан. Наростає вона гарно. Хочу її поділити. Тут багато вже буде ділянок, я сподіваюся, і посадити там вдоль заборчика. Зараз достану, поділю і будемо працювати далі. Вирішила, друзі, зробити отак. Дивіться, посадила туди 4 гіхіри канкан, а пересадила у цю полинь колу під кущик гортензії, обрізала оцей звіробій, який дуже агресивний. Ну, якщо його стримувати, то він досить привабливий. От, і от сюди хочу посадила, верніше, отакі гіхіри кучеряшки. Вони зараз трохи зеленкуваті, тому що були в тіні цей кущик, я вам показувала, де викопала. А ось тут буде попадати на нього сонечко, і він буде лаймово-жовтий. Якраз під один колір з тою спірейкою і з цим кіпарісовиком. Зараз наведу тут порядок. Ще хочу оці камінчики вдоль дорожки продовжити. Підсапаю і думаю, що буде так гарно. Ще хочу, прикупила мішочок кори. Навірно, засиплю ще оцей кусочок, наскільки хватить, але вона мілка. Зараз подивлюсь, чи це буде гарно виглядати. І будемо дивитися, що надалі. Закінчую робити свій квітничок. І знов в мене то саме. Знов я викладаю камінням. Не знаю, що мене на це вдохновляє. Але якось по-другому я придумати нічого, певно, не здатна. Отак в мене виходить такий декорчик. І думаю, отут всередині буде продовження кори. Якось придумаю все на ходу. Щоб той забор чимось прикрити. Якось негарно його залили. Ну, щось я там придумаю. Гіхерки піднімуться, візьмуть на себе увагу, звісно, але буду думати. Так. І ще щось я собі думаю, що треба цього слоніка теж обложити камінцями, щоб кора туди під нього не потрапляла.
Зараз зробимо це. Ну все, друзі, нарешті на сьогодні я закінчила роботу над своїм квітничком. Отак в мене вийшло, показую ближче. Отак я провожу свої вихідні. Але саме головне, що це мені подобається. Іноді навіть забуваю, що треба піти поїсти. Це зараз і зроблю. Приберу ще там сміття, інвентар, помию. І на цьому сьогодні зупинюся. Кора виявилась дуже мілкою. От бачите, ще й вологою. Не знаю, чи за те, що стояла на вулиці, може десь волога попала, чи може купила таку. Але висохне і все буде добре. Під неї я не стелила агроволокно. Тому якщо вдруг, просто перекопаю і все. І ніяких проблем не буде. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Це для мене дуже важливо. Підтримуйте наш канал. А ми будемо для вас старатися придумувати щось новеньке, цікавеньке. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Все буде Україна!